реактивних моторів, скрегіт металу під надпотужним тиском та гул розпеченого шасі. Східний фланг НАТО проводить навчання. Це Латвія, військова база Лієльварде, прямісінько під боком Росії. Єврофайтер «Тайфун» розсікає латвійське небо. У кабіні винищувача, втім, німецький пілот. Від листопада на базі служить авіапідрозділ Бундесверу, виконує патрульні місії та відпрацьовує спільні маневри з союзниками. Лієльварде – це одна з трьох натівських баз у Балтії. Їхня місія – моніторинг неба над Естонією, Латвією та Литвою. І натівські пілоти чітко розуміють, із ким доведеться мати справу на східних рубежах у разі агресії. Росіяни також хочуть показати, що вони там. Напевно, розуміють, що мають право бути там, в міжнародних водах і, звичайно, у власній країні. Але все одно хочуть випробувати нас, намагаються зрозуміти, як ми реагуємо. Для нас та сама картина. Ми спостерігаємо за ними, бачимо, що вони роблять. Я б не хотів називати це грою, тому що це все спрощує. Але так, це справді велика гра м'язами. Сподіваюся, оскільки кожен демонструє, що він здатен до дій, нічого загрозливого не станеться. Російські провокації на східному фланзі НАТО – звичне явище. Ворожі літаки часто здійснюють небезпечні маневри, залітають на ризиковану відстань. Водночас це нагода для латвійських військово-повітряних сил відшліфувати свої навички. Бойовий досвід фактично на вістрі НАТО, впритул до найбільшої безпекової загрози континенту – Російської Федерації. Набути таких потужних та цікавих навичок дуже важливо для Латвії не лише з політичної, а й стратегічної точки зору. Водночас це дуже важливо і для особового складу. Дислокація тут протягом 9 місяців – від березня до кінця листопада. Стане чудовою можливістю для нашого персоналу, щоб тренуватися та служити поряд із німецькими авіаторами. З неба вишкіл переходить на воду. Це вже західне узбережжя Чорного моря, поблизу румунської Констанци. У квітні тут стартували військові навчання «Морський щит 24», залучені як члени НАТО, так і партнери Альянсу – Грузія та Молдова. Загалом 12 країн та понад 2 тисячі військових. Найбільший контингент надала Румунія – 1800 моряків. Армійці відпрацьовують патрулювання, швидке бойове розгортання сил та взаємодію родів військ. Морпіхи десантуються на імітаційні судна контрабандистів, а над фрегатами постійно проноситься союзна авіація. Захист морських комунікацій у пріоритеті НАТО від початку Великої війни. І повчитися боям на морському театрі є у кого. Україна самотужки зачистила захід Чорного моря від окупантів. Нині знищити вдалось до третини Чорноморського флоту РФІ. Альянс намагається не відставати у навичках. Антон Кучеренко, 5 канал. Ексклюзивним відео порятунку тяжкопоранених з 5 каналом поділились бійці одного з підрозділів на Донецькому напрямку. Операцію з порятунку знімали з дрона. Хлопці наші потрапили у засідку. Були ще й поранені. Їм на поміч прийшов український танк, і наші оборонці знищили кремлівських вояків і під обстрілами, під кулями витягли своїх поранених. Через брак снарядів до артилерійських систем, як радянських, так і західного виробництва, на перші позиції на фронті вийшла мала авіація – це безпілотні літальні апарати, як камікадзе, на кшталт FPV, так і розвідники, мавіки, матрікси, гексакоптери. Саме з їх допомогою армійці зупиняють штурми, виганяють окупантів з окопів і знищують, або суттєво пошкоджують броню, яка намагається прорватися ближче до наших позицій. На фронті вже з'явилися серійні зразки боєприпасів, які роблять спеціально під FPV-дрони. Частину снарядів і далі виготовляють сапери на фронті самостійно. Як дрони і їх пілоти змінюють війну та її хід у матеріалі наших військових кореспондентів. Вони збираються на маршрутку, так тут називають броню, яка доставляє армійців на передову з купою краму. Паливо для генератора, вода та їжа для бійців, снаряди для дронів. Багато снарядів, цілі ящики. Пілоти 118-ї механізованої готуються до полювання. Якщо попадуть, то...
буде. Призвів буде дофіга. Оптимістично. Ви теж з БК, да? Суїцидів. Ви такі страсті на вот этот ровер. Їдьте з самого ранку. Лякаються дівчата. Вот прям добре утро. І прям доброго ранку. Не часто це просто робити. Вже жінські голоси. Підкріплення, так? Підкріплення дали. Думав, везет. На розвантаження хвилина дві, бо у небі Запоріжжя, там, де фронт, майже цілодобово висять дрони. Тут усі бачать усе, як армійці, так і окупанти. Добрий ранок. Доброго. Просить, сідати можна? Звісно. У бліндажі, де працюють пілоти, відночі кипить робота. Поточна. Розвідники Конечно. Шукають цілі, FPV-шники та бомбери знищують їх. Ці мудаки зараз будуть їхати по очій дорогі, там постріл по ньому пішов. Так, подожди. Була розвідка бою. Ближче до обіду темпи роботи змінюються. Росіяни виганяють броню, щоб прорватися до позиції армійців і штурмом зайняти їх. Що відбувається? Відбувається штурм наших позицій. Дрон мені. Хочуть віджати нас, трошки далі в роботи нас загнати. Ага. Нагнали кучу техніки, кучу танків, кучу піхоти. Але я думаю, це нормальна ситуація, ми справимося. БМП, які встигають підскочити ближче до нуля, висаджують російську піхоту. Чимало. І тут розпочинається полювання. На кожного з тих, хто намагається прорватися до позицій захисників. Крим, пілот FPV-дрона, летить до окупантів з подарунком. Боєприпасом, начиненим сотнями уламків. Серійне виробництво цих снарядів нарешті налагодили в Україні. Бачу, стріляють по мені, бачу. Вони в кінець окопу біжать. Там перебігли. Вони цей, вони, короче. Стріляють по тобі. О, хорош, мам. Що, сука? Так, скільки на? Два. Мінус два, блядь, барани, сука. Вон вони двоє. Оце й вирушиться. Оце й вирушиться. Ще один остався. Давайте ще. Красавці. Я потім вночі буду добивати, якщо буду добивати. Окупанти намагаються сховатися хто де. У вирвах від снарядів біля підбитого танка в траншеях. Але з повітря майже усіх їх видно, як на долоні. Крим знову летить туди, де ворушиться російська піхота. Це Крим тільки, що влетів опять. Чувак, ти за баранів там мінімум чотирьох тільки що. Да, дивись, їх ціла куча, і вони все, вони вже, блядь, вони зараз... Чи стрім, чи стрім? Вони зараз будуть вмирати. Демон, боєць, хто готує камікадзе, збирає, примотує до них вибухівку, виносить на імпровізований аеродром від інтенсивної роботи аж спітнів. Хоча у бліндажі геть не жарко. Демон, ви встигаєте? Що робити? Це сьогодні день. Хороший день. Ви дроні вистачить? Та вже закінчується. Залишилося ще, крім цього, 5 дронів, пачка. Вон, 5 баток. Екіпаж FPV працюватиме до сутінок. Денний штурм росіян захлинеться. Під вечір окупанти помстяться армійцям тим, на що у нас симетричної відповіді немає. Кабами, багатотонними керованими авіабомбами, які запустять по мирних містах і селах та позиціях бійців. Ще, справа. Справа. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал.
Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт ми завжди їдемо з гостинцями для бійців Збройних сил. Все це тільки завдяки вам. Тому якщо ви маєте можливість, то відсканіть камерою телефону відповідний QR-код. Підтримати нас можна і на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично будете вносити певну суму, яку самі оберете. І якщо вам зручніше переказати гроші на карткові рахунки або накопичувати в Монобанку, то переходьте за іншим посиланням. Якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватись міжнародною платіжною системою PayPal, то третій QR-код для вас. Долучайтесь, тут важлива будь-яка сума.